Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 16-та доба війни Росії проти України. Ранок у Дніпрі сьогодні видався неспокійним. Ворог вдарив по місту 3 ракетами. Тож про це та інше більш детально далі у випуску. Вибухи у Дніпрі пролунали поблизу дитсадка, багатоквартирного житлового будинку, а один снаряд влучив у двоповерхове приміщення взуттєвої фабрики. Рятувальники оперативно загасили пожежу. За попередніми даними, загинула одна людина. У будинках, що поблизу, вибуховою хвилею повибивало шибки. В результаті цього обстрілу постраждали деякі жилі дома, я маю в виду не сильно, а в результаті взрывной волны выбило стекла у людей. Я уже дал соответствующее поручение департаменту ЖКХ господину Грицаю, чтобы он занялся вопросами обустройства, потому что на улице холодно. Наразі Дніпропетровщина – одна з найбезпечніших територій, запевняє голова Дніпропетровської облради, заступник керівника Ради оборони області Микола Лукашук. Станом на ранок ворожих військ у регіоні немає. Кордони області під надійним захистом. Всі тримають ситуацію під контролем. Я вважаю і офіційно можу сказати, що наша область на сьогоднішній день є найзахищеною. В ній є все, что необходимо, все товары первой необходимости, лекарства, все работает, банки работают, бензин есть. Поэтому у нас здесь, если не считать этого ракетного удара, на сегодняшний день идет война, но у нас самая, одна из самых безопасных и самых защищенных областей в Украине. Дніпрян просять не публікувати точні адреси ударів та не поширювати недостовірну інформацію. На цьому наголошують в повітряному командуванні «Схід». Коли ще лунає сирена, чати та канали люди наповнюють інформацією про місце вибуху. Так ви демаскуєте системи ППО і даєте ворогу зрозуміти, наскільки його дії ефективні. Ба більше, знижуєте захист міст, наражаєте на небезпеку рідних та друзів. Крім того, у повітряному командуванні «Схід» наголошують, ефективна протиповітряна оборона, коли ворог не має уявлення, звідкіль прилетить. Бачите окупанта? Повідомте про це в Збройні сили України. Міністерство цифрової трансформації запустило чат-боту «Телеграм є ворог». Там українці можуть розповісти про пересування російських загарбників або повідомити про місце знаходження техніки окупанта. Головна відмінність цього чат-боту від інших аналогів – є ворог авторизується через застосунок «Дія». Це дозволить уникнути багатьох фейкових фото та відео від диверсантів. Всі дані оперативно перевіряються і передаються до ЗСУ. У чат-боті відправте фото чи відео, оберіть область з переліку та відправте геолокацію, техніки чи живої сили ворога. Опишіть детально, що ви бачили. Дорога до безпеки. Із Дніпра продовжують вирушати евакуаційні потяги. На сьогодні розклад рейсів такий. О 14:00 Дніпро-Львів, о 14:26 Дніпро-Трускавець, о 15:30 Дніпро-Львів, о 16:39 Запоріжжя-Рахів. За 2 тижні війни «Укрзалізниця» евакуювала вже майже 2 мільйони людей. Фахівці дають кілька порад щодо безпечної евакуації. Зокрема, треба завчасно обрати потрібний маршрут та дістатися вокзалу. Не варто брати багато багажу. Усе необхідне складіть у невеличку торбинку. Пам'ятайте про воду та документи. Не залишайте домашніх улюбленців. Їх також можна брати у вагон. Сідати у поїзд треба в порядку черги. Спочатку пасажири з квитками, діти, жінки, а потім усі інші. На вокзалі стежте за повідомленнями на табло, оголошеннями з гучномовців. Необхідну інформацію можна уточнити у працівників вокзалу або волонтерів. На залізничному вокзалі Дніпра рятувальники розгорнули 2 додаткові пункти обігріву, аби ті, хто покидає місто, могли в теплі чекати на потяг. Нагадаємо, на вокзалі вже працюють 2 намети для переселенців, а волонтери прямо на пероні зранку до вечора годують людей гарячою їжею. Крім цього, цілодобово чергують психологи. У Кам'янському оновлюють систему міського оповіщення та облаштовують бомбосховища. Зараз гучномовці є практично в кожному районі міста. Зокрема, їх встановлюють у місцях масового скупчення людей. В
Почувши такий сигнал, хутко в укриття, говорять у міській раді Кам'янського. Не варто нехтувати попередженням. Зараз не лунають навчальні тривоги. Аби всі містяни могли вчасно дістатися укриття в разі повітряної небезпеки, у місті активно оновлюють систему оповіщення. У різних куточках, зокрема і у велелюдних місцях, встановлюють гучномовці, які чутно на далеку відстань. Є віднедавна такий і на міському залізничному вокзалі. Сирени, воздушная тревога – это затяжной сигнал в течение 3-5 минут, после чего у жителей есть 12-15 минут для того, чтобы спуститься в бомбоубежище. У міськраді кажуть, наразі ситуація в Кам'янському стабільна і контрольована. На захисті городян – ЗСУ, поліція та тероборона. А всі комунальні служби працюють у посиленому режимі, аби підготувати тимчасові сховища. Активно допомагають промислові підприємства та містяни. Зокрема, приводять до ладу підвали багатоповерхових будинків, які можуть бути використані в якості найпростішого укриття. Решили очистить подвал, приготовить, потому что у нас в подъезде только у нас 7 детей в подъезде живут. Нам коммунальные службы пришли на выручку, помогли очистить подвал, свет провести, водопровод сделали. Ну, конечно, продолжаем обустраивать, даже хотим интернет сюда провести. Это все практически всю грязь коммунальщики вынесли. Вот эту комнату при мне, мы вместе с ними выносили это все. Зараз у Кам'янському на випадок повітряної тривоги підготували майже 1300 бомбосховищ та тимчасових укриттів. Комунальники встановлюють на них таблички зеленого кольору, а також позначають місце схованки фарбою на стінах, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Багато бомбосховищ та підвал мешканці 100% привели до ладу власними руками. Я дякую кожному мешканцю, дякую волонтерам, які в цей скрутний час допомагають проводити до ладу ці підвали та бомбосховища. Хочеться вірити, щоб насправді в нашому місті ніколи не було повітряних ударів і щоб насправді ми ніколи не користувались всіми цими речами. Список бомбосховищ можна побачити на платформах міського голови у мережі, в сторінках місцевих ЗМІ. Крім того, у Кам'янському розробили інтерактивну мапу захисних споруд з точними координатами. Ірина Ващенко, Іван Дмитров, Open News, телеканал «Відкритий». Неправильно сплетена маскувальна сітка може розсекретити бійця. На цьому наголошують в організації «Павучки Дніпра», яка плете схованки для українських захисників. Кажуть, люди інколи створюють маскувальні сітки, які потім, на жаль, шкодять українським солдатам. Усе через хибну техніку плетіння. Тож дніпровські павучки дають поради, як правильно вплітати тканину і яка підійде найкраще. Подробиці у наступному сюжеті. Щось схоже на каміння, щось схоже на пісок, на очерет, на дерева. Ну, листя зараз немає, може трава зараз пробивається, на суху траву щось, може, такі кольори. Земля, але чорного поменше. Ну, і цей колір унікальний, він навкруги, оцей коричневий. Матеріал ХБ бажано, тому старайтеся брати бавовняну тканину. Сітку натягати треба, щоб була вона добре натягнена, отак. Тоді легше плести. Починаємо з вузлика. Зав'язуємо. Добре зав'язуємо, щоб вона не відірвалася. І починаємо плести змійкою. Не можна робити довгих прямих ліній, бо це кидається в очі, навіть якщо це безпілотник, там, це кидається дуже в очі. Коли закінчується такий кінчик, вам його так теж треба прив'язати. Коли самі вузлики ви в'яжете, сітка важка, її неможливо підняти. У бійців вони лежать непідйомні, вони ними не користуються, тому що вузлики тягнуть, коли намокає особливо тканина. Коли сплили сітку всю, обов'язково причепити якусь бірочку білу до неї, підписати розмір. Розміри сіток 5 на 6 – це самий такий популярний розмір, бо ними накривають техніку, яка зараз пересувається туди-сюди. 1,5 метра на до 10 метрів, тому що нею накривають окопи, бліндажі і укріплення з мішків. І можете написати якісь побажання, це теж приємно. З маленької літери не тільки Росія. Відтепер слова «Путін» і «Кремль» теж можна писати з малої. Про це повідомило Міністерство культури та інформаційної політики України у Фейсбук. Це для підняття бойового духу, зазначають у відомстві. У коментарях до допису українці пропонують піти далі і дозволити писати ще й замість «в Росії» – «на Росії». Нагадаємо, кілька днів тому провідний український лінгвіст та автор шкільних підручників Олександр Аврамов Раменко заявив, що слово «Росія» можна писати з маленької літери.
Це всі новини на цю годину. Продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах. Для російських окупантів стало дивом, що українці – сформована нація, яка захищатиме кожен сантиметр своєї землі. І ворогу тут ніхто не радий. У жодному місті, селищі та селі. Для нас, передусім, Україна була і буде. Тому ми обов'язково переможемо. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Слава героям! Слава українському народові!